гроші – універсальний сродок оплати і обміну. Гроші збирають, позичають, гроші прагнуть і свідомо від їх відмовляються. Сучасний світ – це світ грошей, хоча нема нічого більш умовного, чим гроші. Слово «гроші» узиходить до латинського «grossos». В 1172 році у італіянському місті Генуе була чеканена срібна монета, яка отримала назву «Динаріус grossos», то бок «товсті динари», у відрозненні від старих тонких динаріїв. Старожитная основа «grossos» трапляла за грошима і у розные мови. І хутка «грошин» почали вживати у старожитній німецькій, польській, а праз яє і у білоруській мові. Гроші – символ з суперечливим сенсом. З одного боку, з грошима усюди добра, ди за свої гроші хоч де хороше. З другого – без доброго господаря і гроші черапки, і не в грошах щастя. Першие паперовые гроши з'явилися у Китае у 910 годе нашей эры, а выпуск паперовых банкнот, кожная из яких робилася уручную из якостной льняной паперы, был налажен у Стокгольме у 1661 годе, до того ж с особистым подписом головного банкира Ганса Витмахера. Ганс Витмахер, до речи, по походжанні, был наполову белорусом. Гроші у сучасним розумінні з'явилися у 7 стагодді до нашої ери у Лідії, старожитній країні Малої Азії. Гэта були срібні і золоті монети. Колькасць національних валют у світі поступово зменшається. Наприкінці 20-го стагоддя було 174 грошові одинки, а зараз уже 157. Такому поменшенню посприяло з'явлення євро. Советский рубель, чирик, те четвертны сошли с распадом СССР. Недолго скокал и белорусский зайчик. Існує на Беларуси разлик васильками. Это монета славянского базара у Витебску. У разные часы гроши меняли свой выгляд. Гроши обесценивались, а гроши перетекали из одной кишени у другую. Лежали мертвым грузом, те працавали на добробыт краины. Легкие гроши легко и разыходятся, а сумленно заработанные гроши – радость и повага человеку.